Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас кінець місяця, кінець березня, 31 число. О, а в кінці місяця ми з вами робимо завжди, знімаємо показники з лічильників, подивимося, як у нас попрацювало сонце в березні, тепловий насос. О, ну, результати будуть, я думаю, цікаві всім. Хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Я оставлю в описі посилання на всю свою альтернативу. Це сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. На нагрів працює ГВС, опалення, тепловий насос саморобний, вітряк, колектор сонячний. Так, ну все, йдемо дивитися, що там по лічильниках. Так, ось ми біля моєї щитової, а, хто може перший раз зайшов, то це вся моя сонячна електростанція і тепловий насос, оце ваттметр на тепловий насос іде через нього, а оце поле сонячне на криші, оте за хатою. Вони обидва однакові, по 4 кВт, там все абсолютно однакове, навіть панелі однакові, і потужність однакова, все однакове. І так, дивимося, скільки в нас тепловий насос з'їв енергії за березень місяць. О, 133 кВт-години. Ось, бачите, да? 133 кВт-години. Обнулюємо. Все. 0-0. Так, тепер, що у нас видало поле за хатою 4 кВт-не? О, 380 кВт-годин. Отак, от бачите? 380 кВт-годин. Так, і оце поле, це на криші, 342 кВт-години. Це загалом, так, 380 плюс, це 600, виходить, 720, так, да, 720 з лишнім кіловат-годин. О. Так, ну все, це я вже показав. До речі, хто може вагається на ось щодо цих контролерів, це обичні, звичайні реле-напруги, вони там собі клацають, включаються, виключаються, від, залежно від сонячної інтенсивності, там більше сонця, включається ще якась нагрузка одна, може не по черзі, може там виборочно, то та включиться або виключиться та. Вони так клацають, там хтось мені казав, що вони довго не проклацають. Клацають вони так уже у мене, 3 роки оце клацають з сонячною електростанцією, і ще до цього вони клацали з вітряком теж 3 роки. Так що ще до сих пір не заклацались до смерті. Бачите, ще вони живі і все в порядку з ними, ці реле. Так що за них, тим більше, що через них, через оце реле, воно там ніяку нагрузки не проходить. Вона тільки включає, вимикає або вмикає оці реле твердотілі, ось вони, бачите. Оце зараз через них іде нагрузка. Потужність там, велика потужність буває і по 2 кВт. О, вона прикручена, ці релюшки прикручені на пластину. Отаку за ними, бачите, металеву оцинковку там. Ну, це просто задня стінка цього ящика. І цього хватає для їхнього охолодження, з головою хватає. Мені здається, що навіть і тої пластини не треба було. Вони не гріються, так що радіатори їм не потрібні. Це в мене твердотілочки на 40 ампер, здається. Так що там хватає. Так, ідемо робити висновки і враження, розповім про мою альтернативу. Ні, ще не йдемо. Бо забув обнулить ваттметри на сонячну електростанцію. Так. О, все. А то ще хтось скаже, що я їх не обнулюю. Так, тепер тут. Нуль. О, все.
0 кВт-годин. 0 кВт-годин. Вже 0,01. Так, а ось тут вже 0,01. Ну, зараз потужність нормально йде. Так, от тепер можна йти робити враження і висновки. О, ну оце ж таке, бачите, який виробіток сонячної енергії. Взагалі, я вважаю, що сонячну енергію треба використовувати по максимуму там, де це можливо, ну, взагалі, якомога більше. Колектори сонячні, водяні, повітряні, ну повітряний просто мені легше і водяний мені не треба. Та жидкості, оті там, воду там не зальєш, бо вона буде замерзати. О, а ті антифрізи всі, воно десь потече, ну не захотів я з ними зв'язуватися. О, сонячні панелі, це, мені здається, це сама простіша і надійніша альтернатива з усіх альтернатив, що навіть у мене є. Бо, ну, як подивитися на той сонячний колектор, наприклад, що там може зламатися? Ну що, ну, ящик, звичайний ящик, втеплений з передньою стінкою з полікарбоната і вентилятор. Все, оце хіба що може вентилятор той поламатися. І то, в мене той вентилятор німецький, він, я вважаю, буде працювати роками і нічого йому не буде. Він досить надійний і потужний. Сонячна панель. Те саме. Ну, подивіться на свої сонячні панелі, там, чи на картинку, у кого немає тих сонячних панелей. Що там може зламатися в тій сонячній панелі? Якщо вона вже ізначально зроблена якісно, не бракована ніде, нічого там немає, то вона буде працювати не, навіть не роками, вона буде десятками років працювати, і там не треба нічого змащувати, переробляти, слідкувати за ними. Головне, щоб вона була, ну, вже зроблена з завода, не бракова. І щоб на неї нічого не впало, щоб її не розбити там, бо в неї зверху скло. Хоча те скло досить важко розбити взагалі. О, і все, там нема чому ламатися, те самий колектор сонячний. Тому я вважаю, сонячну енергетику треба розвивати. Це дуже гарна економія, економія якогось основного опалення. Наприклад, у мене основне опалення – це тепловий насос. Коли є сонце, мені тепловий насос взагалі не потрібний. І тепловий насос у мене, те, що пропрацювало 130 кВт-годин, він натягнув. Він натягнув їх в основному вночі. Вночі був день, і це був початок місяця, коли ще там були такі не дуже сонячні дні, або днем сонце, але вночі мороз. Березень у нас дуже був холодний. О, і вночі були такі дуже морози непогані, гарні морози. І я вночі включав його там, ну, за день воно нагрівало, але вночі десь під ранок хотілося вже і включити. О, то ці 130 кВт, там десь виходить, ну, 80-90, може навіть відсотків, він спожив по нічному тарифу. Тобто я заплачу там копійки взагалі, там 80 щось копійок за кіловат, ну, по нічному тарифу. О, а сонце рулить. Ну, березень, взагалі-то цей березень, це в мене перший березень, коли я використовую 8 кВт сонячних панелів. От ті, що були березні раніше, попередні роки, то в мене працювало тільки 4 кВт на криші. О, а 4 кВт за хатою на трекері я додавив десь у квітні прошлого року, минулого року. Десь у квітні ми встановили тільки столяном панелі. О, і вони десь з квітня, з кінця квітня, з мая місяця, як він той май, почали працювати. О, а березень, оце в мене перший, коли я використовую усі 8 кВт сонячних панелів. Енергії теплової от так от в березні в мене було. Навіть коли є сонце, о, ну, навіть незалежно від наружної температури, яка температура за бортом, як то кажуть, повітря, то в мене навіть жарко було, тобто навіть лишня, хотілося відкрити чи двері, чи якісь вікна, щоб навіть трохи вивітрити, бо піднімалася в хаті температура і 26, і 27, і навіть більше.
О, то есть вже якби, ну це в березні, да, у лютому, звісно, її менше, тої сонячної енергії, лишньої не буває зимою в лютому, а в березні вже, ну це я вважаю не проблема, там відкрив, трохи провітрив, випустив того тепла там і все. О, у квітні, я не знаю, що буде в квітні, ну якщо вже буде дуже жарко, я просто зніму з колектора верхню трубу, хай собі тепло те виходить на горища, і хочу вже хоч на цей рік закрити цей колектор якоюсь шторкою, там, може з ПВХ оцим брезентом рекламним, він досить такий міцний, не должен порватися, ну щоб не так сонце палило той полікарбонат, дерево, все, ну сонце є сонце, воно все-таки є в неї якась така розрушаюча така сила, воно палить усе, і дерево, і пластики, і якісь воно, все воно приходить потім з часом. О, так що раджу всім, просто навіть не раджу, а наполягаю, використовуйте сонячну енергію. Газу в Україні більш за все, що не буде, бо ну такі ціни на газ. І зараз його ніхто не закачує на слідуючий опалювальний сезон. Тому під питання взагалі наявність газу на слідуючу зиму в Україні. Взагалі, я вважаю, це дуже величезне питання, чи він взагалі буде. Тому треба вже зараз готуватися і шукати якісь альтернативи. І сонце, ну, хай там, да, сонце багато хто скаже, надіятись на сонце не треба взагалі-то. Я згідний з цим, що надіятися повністю не треба, бо сонячних днів зимою мало і все таке. Но як допоміжне опалення сонячне, це просто супер, це просто супер. Я вам це кажу з своєї практики, воно дуже гарно вам буде економити ваше основне опалення. Чи це буде ваше основне тепловий насос, чи дрова, чи газ, чому я дуже сумніваюся про газ на майбутнє, чи там якесь ще опалення, не знаю, яке там ще може бути. Але для в економії основного опалення, основного там, я вже сказав, яке це може, сонце це просто супер. Просто це дешева, безкоштовна, проста в використанні енергії, яку ну просто гріх не використовувати. Просто це злочин її не використовувати, коли її стільки багато. От я ж кажу, березень був досить холодний, о, але і досить сонячний. А я вже, хто знає, дивиться давно мої відео, вже казав, що мені головне, щоб просто було сонце. Сонце, якщо є, то воно отопить, опалить, нагріє мою хату і воду нагріє навіть у грудні, в січні, в лютому, в будь-якому місяці. Головне, щоб було сонце. О, а в березні це вже навіть без питань воно вже опалює, вже нагріває без питань, хоча б півдня, щоб воно було. О, так що я ж кажу, що тепловий насос я майже не вмикав, а то, що вмикав, то це тільки вночі. О, сонце дуже-дуже сильно допомагає. О, так що хай вас це не стримує, а те, що сонце немає кожен день, що на сонце надії немає, що сонце сьогодні є, а завтра нема. Ну і нічого страшного. Сьогодні нема, топите дровами, топите там газом, топите світлом, електрокотлом, тепловим насосом топіть. Завтра появилось сонце, у вас топе сонце. Ви економите своє основне опалення. І це буде непогана в грошовому еквіваленті. Це буде непогана економія за місяць. Ви самі це побачите, коли ви будете використовувати цю сонячну енергію будь-яким чином. Я не знаю, як ви там колекторами, панелями, ну і багато чим можна використовувати. Таких способів немало. О, але її просто треба використовувати. Треба. Це має стати нормою, не альтернативою, а нормою. А газ нехай буде вже альтернативою. Тобто, якщо там вже нічого немає, то вже може там і газом підтоплю трохи. О. А загалом, в основному, треба використовувати сонячну енергію, теплові насоси, о, там, яку там ще, ну, от така альтернатива. І от так вистачає, я ж кажу. Є сонце, гріємо сонцем. Нема сонця, вмикаємо тепловий насос, і в нас все чудово, все гріє, все працює, все, ну, загалом все класно.
О, ну оце, що я хотів сказати, от такі у мене враження за березень місяць. Будемо дивитися, що буде в квітні. Хто що, може, не зрозумів, питайте, діліться моїм відео, підписуйтесь на канал, хто, може, ще забув підписатися, щоб мене не загубити. О, хай якомога більше людей знають про таке, ну, альтернативне опалення, яке має стати основним опаленням, я вважаю, не альтернативним. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.